І, власне, від ракетного терору росіян продовжує потерпати українська енергетика. Одразу у кількох областях України ворог вивів з ладу стратегічні ТЕЦ. Аби уникнути енергетичного колапсу, українська влада наполегливо закликала громадян скоротити електроспоживання. Крім того, можливе відключення світла за графіком. Чому такий крок необхідний та чи можна уникнути віялових відключень, розбирались наші журналісти. Російські окупанти не полишають спроб знищити енергосистему України. Ворог ракетами цілить по об'єктам критичної інфраструктури. Як повідомили у Міністерстві енергетики України, станом на сьогодні серйозно ушкоджені та потребують ремонту 40% енергооб'єктів. Б'ють по відкритих розподільних пристроях, трансформаторах, перемикачах, щоб станцію, яка може виробляти електроенергію, було неможливо з'єднати з об'єднаною енергосистемою. Коли розбивають вузлові підстанції «Укренерго» на 750 кВт, які пов'язують регіони, де знаходиться генерація, а ключові – це атомні станції, то в одному регіоні виходить профіцит, а в іншому – дефіцит. Вони завдали ударів по цих підстанціях. В «Укренерго» попередили, щоб стабілізувати енергосистему, з 20 жовтня на всій території України застосовують часткові обмеження на споживання електроенергії. Відключення будуть почергові у різних регіонах у різний час і триватимуть не довше 4 годин. Причина обмежень – дефіцит потужностей в енергосистемі. Це вимушений крок. З 10 жовтня українська енергосистема зазнала атак ворога більших, ніж за 8 місяців війни. Тому сьогодні ми застосуємо контрольовані, прораховані обмеження споживачів, які ми маємо здійснити, щоб система працювала збалансовано. Економніше споживати електроенергію закликав українців у своєму відеозверненні і президент України Володимир Зеленський. Причому робити це не лише в години пік, а впродовж усієї доби. Звичайно, ми зробимо усе можливе, щоб відновити нормальні енергетичні можливості нашої країни. Але для цього потрібен час. І для цього потрібні наші з вами спільні зусилля. Будь ласка, обмежуйте споживання електрики тією технікою, яка потребує багато енергії. Бути готовими до перебоїв з електропостачанням місцева влада попросила і жителів Кіровоградщини. Поставтесь з розумінням, якщо в обласному центрі на маршрути не вийдуть тролейбуси. На вулицях усіх населених пунктів не працюватиме освітлення. Опалювальний сезон поки відтермінується. Зранку містянам довелося стояти на зупинках електротранспорту довше. Тролейбуси курсують з інтервалом у 10 хвилин. Адже задля економії електроенергії на маршрути їх виїхало майже вдвічі менше, ніж зазвичай. Скорочено випуск тролейбусів з 32 одиниць до 17 одиниць. Наразі працюють на маршрутах міста тролейбусних виключно тролейбуси з автономним ходом, які, ну, за своїми характеристиками дозволяють економити електричної енергії. Подачу електроенергії місцевому обленерго протягом дня все ж довелося обмежити. Без електрики на деякий час в області лишилися кілька десятків підприємств. 20.10.22 року о 7 ранку ПрАТ «Кіровоградобленерго» отримала листа від НЕК «Укренерго» про застосування графіків обмеження споживання електричної енергії для юридичних споживачів області. З юридичними споживачами, яких стосується дане обмеження, проведені вже консультації і погоджено план дій. На цю годину розпорядження щодо обмеження енергопостачання побутовим споживачам відсутнє. Містяни бідкаються. Відсутність світла додасть їм серйозних клопотів. Особливо непереливки буде, якщо електрика зникне ввечері. Ввечері, мабуть, найхуже, як навіть ще. Що не зможете робити? Що не зможемо? Ні кушати, ні приготовимо, ні телевізор, ні дивитися новини якісь. Той же телефон не може. Не буде заряджений, не зможемо общатися зі своїми близькими. Тим часом на ринках міста ажіотаж. Люди в черзі за свічками. Говорять, беруть про запас, щоб не довелося сидіти в темряві. Що думаю, в мене маленька дитина, внуча малесеньке, то мені потрібно. Про всяк випадок хай буде. Скільки взяла? Ну, пакувачку взяла на 100 гривень. Значно виріс попит також на ліхтарики, розповідають в магазині електроніки. Тільки за цей тиждень розпродали чи не увесь свій асортимент. Штук 40 уже. Ну, народ готується. Виключення світла. Ходять навіть до бабусі.
все просят такі акумуляторні, щоб працювали, коли не буде світ. В «Укренерго» попередили, з настанням холодів обмеження електропостачання можуть почастішати. Поза як громадянам рекомендували за першої ж нагоди підзаряджати телефони та пауербанки, мати ліхтарики і батарейки до них, а також запастися теплими шкарпетками і ковдрами. Володимир Іванченко, Олексій Овсяніков. Новини «Правда тут».